обласному контактному центрі діє цілодобова безкоштовна гаряча лінія. Її номер 0 800 508 876, передає прес-служба Черкаської ОДА. Зі стрімким поширенням COVID-19 надходять різні питання щодо коронавірусної хвороби. Одне із найбільш запитуваних, чому інколи доводиться чекати на результати тестів 5 днів. Процес забору та дослідження пояснила керівниця Черкаського обласного лабораторного центру Людмила Кравченко. Після забору біологічного матеріалу, який відбувається за направленням сімейного лікаря, у лікувально-профілактичному закладі його відправляють у Черкаський обласний лабораторний центр. Доставка матеріалу триває один день. В середньому лабораторний центр проводить тестування приблизно 800 осіб. До цього залучено понад 15 осіб взагалі. В клінічній лабораторії 10. В порівнянні, наприклад, з першими місяцями реєстрації COVID-19, у нас майже вдвічі збільшилася навантаженість на нашу вірусовичну лабораторію. Після прийому біологічного матеріалу в обласному лабораторному центрі ставлять штрих-код на кожну пробірку. Після цього весь матеріал потрапляє до вірусологічної лабораторії. Зразки проходять двоетапну перевірку. Лаборант працює над виділенням РНК, яка є носієм генетичної інформації. Виділення РНК триває 4-4,5 години. Самая большая нагрузка – это ложиться на лаборант. Это полное 100% доверие лаборанту, потому что тут от него практически зависит весь исход всей реакции. Значит, это с самого начала, это сам отбор. Потом, значит, каждый смыв она должна занести в нужную ячейку. Это обязательно очень важно. Тут не сбиться, не очень внимательно. То есть она берет, сразу же отставляет этот, чтобы он даже у нее под руками уже не этот. Ну и то что, внимание, конечно, и добросовестность человека. Це кропітка робота, адже потребує абсолютної точності і уважності. Потім зразки поміщають в амплифікатор. Це спеціальний апарат, який перевіряє, чи є у зразках вірус COVID-19. Амплифікація триває 2 години. Ще 1,5 години фахівці оцінюють результати дослідження і вносять їх в базу даних. Після цього отриману інформацію відправляють сімейним лікарям тих людей, які направляли зразки на виявлення COVID-19. В цілому на обробку одного зразка йде до 24 годин.